Любов Сидорова живе у Полтаві 2 роки, переїхала разом зі старенькою мамою. У нас вдома прямо під аеропортом, як говориться, на путівці. Ми чекали до останнього моменту, сподівалися. І вже коли почалися обстріли, вже на таксі. Мама у мене інвалід, тому ми на машині. Як і усім, спочатку було складно. Проблеми з житлом, оформленням документів, коштами. Згодом освоїлись. Вже привикли, дуже довольні. І Полтава дуже подобається, і люди, нічого не можу сказати, в під'їзді нам допомагають. Семінар жінка відвідує не вперше. Каже, що такі заходи потрібні. Тут отримують зворотній зв'язок і можуть поставити актуальне питання безпосередньо представникам влади. Мені дуже подобається, що переселенці задають питання, які хвилюють. І конкретно, в минулому занятті я була, мені цікавиться по цим електронним карточкам. І дивлюся, вже сьогодні в повістці дня цей питання є. По поводу оформлення документів, по поводу субсидій. Ну, тобто, дійсно, те, що нас безпокоїть, переселенці, те, що нас хвилює, вопроси ми формуємо. Отримати тут необхідну інформацію та практичну допомогу бажає і 22-річна Оксана. Вона разом з сестрою та її маленькими дітьми переїхала з Горлівки. Нині для дівчини актуальне питання – працевлаштування. Училася, парикмахер, закінчила. По професії мене не беруть роботи, так як у мене немає досвіду роботи. Так я тільки закінчила і все. Організатор семінарів говорить про їхню практичність та необхідність. Дійсно, є результати, дійсно, є потреба, і потреба лише зростає, тому що попередні 2 лекторії були досить ефективні, досить інформативні, як для самих вимушено переміщених осіб, які проживають на теренах Полтавської області, також безпосередньо самі керівники різноманітних управлінь, які стикаються з проблемами переселенців, дійсно можуть між собою поспілкуватися. І дуже гарно, що ми можемо спланувати, які наступні теми необхідно підняти на майбутніх лекторіях. Тут спільно працюють переселенці, громадські організації та представники державних органів. Також переселенці вже радять один одному відвідати подібні заходи. Цей у Полтаві організували втретє. Анна Бабчук та Павло Бардеш, Полтавські телевізійні новини.